До нашої студії завітала начальник відділу інформації та використання документів Державного архіву Миколаївської області Марина Мельник. Вітаю вас. І хотілося б розпочати нашу розмову саме про день звільнення не тільки нашого міста, а й про звільнення всієї нашої області. Хотілося б сказати, що область була звільнена, тому що ми щороку відзначаємо 28 березня, день звільнення Миколаєва. Але ж була звільнена область, і звільнена вона була 4 квітня 44-го року. Перший, до речі, Миколаївщина була звільнялася військовими частинами 2-го і 3-го українського фронтів. Другий фронт звільняв території з півночі. Це Первомайськ, Криве Озеро, Врадівка, це ті райони, які до 54-го року входили до складу, до речі, Одеської області. А в нас до складу Миколаївщини входила Херсонщина, яка відійшла від нас, відокремилась від нас 30 березня 44-го року, вже після звільнення Миколаєва. Миколаїв безпосередньо звільняли війська, військовослужбовці 6-ї, 5-ї, ударної, 28-ї армій у складі 3-го українського фронту. От, перший населений пункт був звільнений 7 березня 44-го року. От Миколаївщина взагалі була звільнена під час Березнегуватсько-Вісунської і Одеської операції. От, наступного дня був звільнений місто Новий Буг, ну тоді селище міського типу. От, і, до речі, під час звільнення от міста Південний Буг відзначився лейтенант-танкіст Борис Гребенніков. Він увірвався в танк, він був вбитий. От, йому було 19 років. Він також отримав, до речі, як і ольшанці, наше звання Героя Радянського Союзу. Досить юний вік і не дарма, ви сказали. Так, ну, багато дуже молодих. Ну, розумієте, 19 років бути лейтенантом, так? Ну. От, ну, як і зараз наші хлопці, так? Вони молоді, вони вже мають такі військові звання. Останніми були звільнені от місто Очаків 31 березня, і вже 4-го була повністю звільнена. Там Березанський район вже був звільнений, і вже таким чином на 1018-й день від початку німецько-радянської війни, від 22 червня 41-го року, після 31 місяця окупації, от, під час котрого Миколаївщина перебувала і входила її територія і до складу румунської Трансністрії, і до складу нацистської Німеччини. От таким чином Миколаївщина була звільнена. Говорячи про звільнення нашого міста і нашої області, майже легендарними є герої-ольшанці. Хотілося б дізнатися, хто були ці юні хлопці-герої, які звільнювали наше місто, можна сказати, не маючи зовсім нічого зі зброї, на рибацьких човнах, але ціною власного життя відбивали атаки ворога. Ким вони були до війни, чим вони жили, можливо, про що мріяли? Бачите, от в вашому питанні вже є оцей шар легенд, який склався от за стільки років про десант ольшанців. По-перше, вони не були, не всі були молодими. По-друге, розумієте, ну, вони складалися, сам десант, з кількох частин. От. Це, по-перше, були 55 морських піхотинців зі складу окремого 384-го окремого батальйону морської піхоти у складі 28-ї армії. От. І 12 армійців. 12 армійців – це два радисти, зв'язківці. Один начальник радіостанції 28-ї армії Борис Монастирських і радист Самойлов. От. І 10 саперів, яких виділили в перший укріпрайон. З них, на жаль, відомі імена лише двох – це Русин і Чекунов на сьогодні. Тобто інші на сьогодні не встановлені їх прізвища, тому що, ну, так склалося. Справа в тому, що ці люди, їх імена, особливо ті, що були з першого укріпрайону, ці сапери, їх документи знаходилися на катері «Дельфін», який підірвався 6 квітня 44-го року. Тобто всі документи, і разом там було дуже багато військових, вони всі пішли. Так. І на сьогодні, скільки не було експедицій, до сьогодні не знайдено цей сейф з документами. Тобто це все було встановлено, от імена цих чотирьох, і зв'язківців двох, і двох саперів, це було встановлено вже
скажу відверто, десь наприкінці 80-х років, тому що той відомий указ про нагородження 67 учасників десанту, тому що ми знаємо, що Андрій Андрієв, наш провідник, так, рибалка з Богоявленська, він був нагороджений званням Героя Радянського Союзу лише 65-го року. Тому що лише за 20 років почалася робота з встановлення, виявлення от, цих прізвищ. І можу сказати, що також багато таких не дуже зручних виявлено відомостей, як були допущені помилки в указі, у прізвищах. Мати Валентина Ходарєва, який в указі був Ходарєв, 20 років не отримувала пенсії, не отримувала пільг, які вона, як мати Героя Радянського Союзу, мала отримувати. Він, до речі, от Валентин Ходарєв, йому було 20 років, і він народився у Бахчисарайському районі, в одному з сіл, до речі, кримсько-татарських. От, і він пішов на фронт і от таким чином потрапив до морської піхоти. Були і військовослужбовці професійні, тобто як Костянтин Федорович Ольшанський, тобто керівник десанту, власне. Але це були люди, які були мобілізовані до лав Червоної армії. От, і хотілося б сказати, що ви сказали, є більшість легенд, овіяних міфами. Ось щодо розсохлих рибацьких човнів, міф чи правда? Ну, розумієте, тут немає однозначної відповіді, тому що дуже багато свідчень. Я можу сказати, що коли я досліджувала цю тему за нашими документами, за архівними, тому що в нас, на жаль, до нашого архіву, до обласних архівів таких, не надходять документи військових частин. Тобто це копії з документів військових архівів, це спогади тих людей, які були очевидцями. Тому що одні стверджують, що це був не перший десант, один повернувся, тому що на понтонах в перший десант мав висадитися дійти ці 15 кілометрів від Богоявленська до території морського торгівельного порту на понтонах. Але повернулися, тому що весна 44-го року була дуже холодною, повітряною і були дуже несприятливі погодні умови. Такої грізюки, як говорили от танкісти, говорили піхота, піхотинці, такої грізюки вони не бачили ніколи, ні до, ні після, тому що от, ну, такі були погодні умови. От. І річка наша також була неспокійною. От. І це вже десант Ольшанського, це вже другий десант, і мав би бути другий, і навіть третій. От. Тому що основною задачею, завданням, так було висадити десант, глибокий тил, таким чином відвернути увагу трохи на себе під час наступу, який планувався от уже вночі з 27 на 28, тому що в першій годині ночі вже почався, 28 березня почався наступ. От, і зберегти, звичайно, від підриву, від знищення наш елеватор, збудований 31-го року. Він був одним з найпотужніших і великих елеваторів в Європі. І він був доверху наповнений зерном. Його не встигли вивезти нацисти, тому він був повний. Його треба було зберегти для того, щоб для народного господарства, для людей, які перебували під час окупації на цій території. От, і тому ці розсохлі лодки, ну, їх збирали рибалки Богоявленську. За одними свідченнями 7 лодок, 7 човнів, за другими 8 човнів. Є свідоцтво про те, ніхто не знає, ніхто на сьогодні точно не може сказати, скільки ж там було людей в тому десанті, тому що за одними свідченнями з ними відправилися на тих човнах. Ці човни були підняті з берега річки, вони були затоплені рибалками в свій час, от на початку окупації. Їх підняли, розуміємо, що вони так 31 місяць пробули під водою, вони були вже в такому дуже негарному стані, тобто їх там приводили в порядок більш-менш. От. І за одними свідченнями рибалки-провідники відправилися, потім вже біля Сіверського моряка вони висадилися, тому що заливало дуже водою, і для того, щоб позбавитися цього зайвого вантажу, їх просто висадили. Є свідчення про те, що і саперів висадили там, але, ну, розумієте, дуже складно це сьогодні говорити, тому що, ну, я не знаю, чи дізнаємося ми насправді. Я розповідаю всі версії, які я бачила, тобто ці свідчення, ці документи.
Висадилися вони 26-го зранку, десь близько 4-ї, з 4-ї до 5-ї години, там також є різні свідчення. І ось вони, сапери, власне, їх взяли для того, щоб вони розміновували територію, тому що ми знаємо, що біля Миколаєва, от Калинівка, Богоявленське, це все від з тієї території до 6-ї Слобідської, практично, до старого цвинтаря нашого, до цієї території, це був Бузький вал, це 6 рядів укріплень, там були рви, затоплені водою, там були кулеметні гнізда, до них, звичайно, до речі, були приковані військові німецькі, які розуміли, що вони будуть відстрілюватися до останнього, тобто вони були смертниками, скажімо, відверто, вже під час от, звільнення Миколаївщини. От, піднявшись на територію порту, вони зайняли, там були господарські будівлі, і основна частина з офіцерами і Костянтином Моршацьким були на конторі облзавод «Зерно», яке там знаходилося, і ось таким чином вони там уже вели тяжким оборону бій, свою. Дійсно, багато було втрат у цьому бої, залишилося лише 10. Залишилося 12. Знову ж таки, за одними свідченнями 11, другими 12. Половина їх практично також, от, одні кажуть 3, інші кажуть 4 десантники. Вони загинули в шпиталях, тому що вони, розумієте, там же на них було кинуто, вони ж вбили майже 700 військових. Вони відбили 18 атак за ці 2 доби. От, танки, які на них направили, вони стріляли не лише руйнували, вони стріляли термітними снарядами, тобто вони випалювали. Більшість ольшанців, вони, їхні трупи було дуже важко пізнавати, тому що вони були спалені. От Ольшанського там пізнали за ліхтариком, біноклем, там, ось так. Такі. І вони, розумієте, вони розуміли. Я не можу сказати, що вони були неозброєні. Вони були, до речі, дуже добре озброєні. От, в них були кулемети, автомати, в них були гранати. Той самий Валентин Ходорів, якому одірвало осколком руку, він кинувся на танк, і таким чином він підірвав. Ну, за одними свідченнями він підірвав танк, за другими він кинувся з гранатами, в цей час був спалений цим термітним снарядом, але в будь-якому разі він знищив своєю смертю, так скажімо, і танк цей. Розумієте, ну, в такій ситуації, коли вони розсереджені були, і коли відбувається такий страшний бій, розумієте, коли вже почали звільняти, вони могли дістатися до них, якось, ну, нормально, тому що це все було, все, вся територія порту була всіяна трупами військових. От. Залишилося 12, 6 з них, певна частина померла в шпиталях, половина з них, троє, за іншими свідченнями, двоє, вони загинули під час наступних боїв, тому що вони зі шпиталю пішли ж знову до лав, вони пішли звільнювати територію батьківщини, вже територію Західної Європи. От. І після війни залишилося 6. І останній, здається, Микита Гребенюк помер 1995 року, от останній з них. Їхній подвиг дійсно залишився в історії не тільки як історична подія, а й у назвах міст, сіл, навіть планета Ольшаня була створена. Наші школи наші. Але хотілося б знати, чи дійсно пам'ятають і дотримуються пам'яті наші миколаївці, чи бережно відносяться до пам'ятника ольшанця? Ну, я сподіваюся, що так. От нещодавно я бачила кілька днів тому, так, здається, 26-го. Березня морські піхотинці поклали, спустили квіти до от, того місця, де десант відправився в свій шлях. От, і, ну, ви знаєте, я дуже часто я працюю там поруч з нашим меморіалом. Я мушу сказати всім звернутися до миколаївців, проявляти більше уваги до цих плит, до нашого меморіалу, тому що це не просто пам'ятник. Під цими плитами лежать загиблі ольшанці. От. Тому, коли я бачу, що там не лише діти бігають по тим плитам, я розумію, якщо вони дуже маленькі, але дітям з певного віку вже треба розповідати, що тут лежать загиблі герої.
От. І коли я бачу дорослих, які стрибають на плиту до вічного огня для того, щоб якусь монетку кинути до вогню, я не розумію цей звичай. Мені здається, що краще б вони на цю монетку собі купили трохи розуму і мали би повагу до загиблих, тому що вони там поховані. Я думаю, що мають абсолютно усі жителі нашого міста області з повагою відноситись до подвигу, героїчного подвигу. Коли... Усіх загиблих за нашу батьківщину, за нашу Україну. От, не лише тоді, але й зараз. От, і проявляти, звичайно, більшу увагу, тому що ці люди, вони знали, що вони йдуть на смерть. Вони під час усієї війни, люди, які захищали під час тої війни, під час сьогоднішніх військових дій, вони розуміють, що вони, як вони ризикують. І якщо вони йдуть, то вони готові віддати життя. І вони віддають і життя, і здоров'я. От, тому маємо поважати їх. Потім. Маємо поважати, маємо пам'ятати. Я нагадую нашим глядачам, що до студії «Нового дня» завітала Марина Мельник, начальник відділу інформації та використання документів Державного архіву Миколаївської області.